У Києві чергова боротьба за зелену зону. Забудовують парк Трипільської культури. Раніше там гуляли батьки із дітьми, а ще незрячі, які мешкають у будинку поряд. Це чи не єдине місце відпочинку поблизу. Утім, зараз там охорона, паркан і будмайданчик. Бо міжрегіональна академія управління персоналом, яка орендує ділянку 20 років, бачить там 9-поверховий гуртожиток. Чи законне таке будівництво та чи зможуть відстояти мешканці парк? З усіма сторонами розмовляв Владислав Соловйов. Включаючи телефон, я поговорю. Виходить, це частна територія. Чого ти сюди зайшов? Так це ж парк. До парку Трипільської культури тепер можна потрапити лише зі штовханиною та лайкою від людей у чорному. Ще місяць тому тут гуляли люди. Як раптом дерева зрубали, скульптури демонтували та на місці зеленої зони встановили паркан, а за ним вирили котлован. Місцеві мешканці обурилися новим сусідством. Вийшли на протест та вимагають повернути, як було раніше. Бо під власним будинком хочуть бачити парк, а не гуртожиток, як то планується. Та й частина жителів незрячі. Тому зелена зона у дворі для них просто необхідність. З колясочками мами і папи ходили тут, і дітки на санках катались, і все. У нас же ніякої території немає, мову пусе одібрав. Це бажання місцевих жителів саме зберегти парк на даній ділянці, оскільки те, що тут була зелена зона, зафіксовано документально, що місцеві жителі свого часу тут і дерева висаджували, фруктові. Була частина зараз будівельного майданчику, це фактично прибудинкова територія сусіднього будинку інвалідів. Як зелену зону віддали під забудову? Питаємо представниці МАУПу. Юристка розповідає, ділянка в оренді академії з 2001 року. Та за 4 тисячі квадратних метрів дорогої столичної землі вони сплачують щомісяця за 30 тисяч гривень. Парк облаштували тимчасово. А тепер там хочуть побудувати гуртожиток, бо, мовляв, в академії не вистачає місць для студентів. Академія на підставі розробленого проєкту, який пройшов експертизу, отримала дозвіл на виконання будівельних робіт, який зареєстрований в реєстрі дозвільних документів. На підставі цих документів, звичайно, академія розпочала виконання будівельних робіт. Але нам обіцяють, зелену зону відновлять. Це 9-поверховий гуртожиток, 3-поверхова адмінбудівля, далі буде от територія парку. Утім, в те, що дерева висадять, а скульптури відновлять, не вірять жителі будинку. Бо місця для цього буде мало. Хоч вони показують дуже гарний малюнок, і як це буде все добре виглядати, але це буде добре для них виглядати, а в нас будуть вікна в вікна. Експертів новина для місцевих мешканців невтішні. Кажуть, хоча фактично на цій землі була зелена зона, але юридично ділянку віддали майже 20 років тому під забудову. В КМДА на камеру коментувати ситуацію не захотіли. Але пояснили, дозвіл на будівництво видавали вже у розформованому ДАБі. На жаль, відбувається забудова ось таких от місць, там де де-факто це якби сквер, парк, де-юре це не сквер і не парк. Цільове призначення земельної ділянки і функціональне призначення земельної ділянки дозволяє будувати адміністративні будівлі, офісні, заклади освіти. Про ніяку зелену зону там не йдеться. Тому єдиний варіант повернути зелену зону людям – домогтися у Київради розірвання договору з академією. Лише потім відновити та узаконити цей сквер, кажуть юристи. Владислав Соловйов, Данил Тузов, програма «Вікна», СТБ.